одиноким. Свет биться кошмарный сон визначає, хто межу ми трапили у полон. Вистя не знаходжу. Той, хто захоче сісти беззвучно, так не буває і буде болюче, альбо спробує почати знову, стане вірою кожного слова, хто буде моцним, биться на силах, згине під тяжаром сотню помилок, там буде щирим і застанеться там, де затопчуть його серце. Той, хто захоче сісти беззвучно, так не буває і буде болюче, альбо спробує почати знову, стане вірою кожного слова, хто буде моцним, биться на силах, згине під тяжаром сотні помилок, а буде ще